країні немає високих вершин, глибоких каньйонів та карколомних маршрутів для рафтингу. Тутешня природа зовсім інша. Вона наче пасторальна картинка, де все перебуває у гармонії та спокої. Між іншим, такий миролюбний устрій впливає і на характер мешканців цієї держави. Отож ми вирушаємо до Словенії, однієї з найуспішніших республік колишньої Югославії. Сьогодні в аудієнції. Сіль дорожча за золото. Сіль, яка видобувається у нас, абсолютно органічна, а отже, корисна. Холодні грона у теплих променях. У словенців настільки особливе ставлення до вина, що ми навіть про це співаємо у гімні. Легкі уроки. Вино потрібно вміти пити, і я вас цьому з радістю навчу. Місто ремісників. Словенія – країна, що багата на дерево. Жителі підземелля. Попри тяжкі умови праці, розбагатіти на такій роботі мало кому вдавалося. Дивіться далі, побачите більше. Європейці жартома називають Словенію країною-півником. І зовсім не через задиркуватий характер її мешканців. Якщо поглянути уважно на цю державу з висоти пташиного лету, можна помітити, як своїм дзьобом вона впирається в Угорщину, хвостом в Австрію, лапками в Хорватію. Решта території, 46 кілометрів берегової лінії, омивається лагідними водами Адріатичного моря. Цією частиною словенці пишаються понад усе. Тривалий час більшість словенських міст, розташованих на Адріатичному узбережжі, взагалі не чули про таке поняття, як туризм. Тут заробляли за допомогою солі, яка ще за часів Венеціанської республіки була на вагу золота. Свого часу приморському місту Пірана так вдалося налагодити постачання солі до столу венеціанських багатіїв, що тривалий час місто розвивалося винятково за рахунок соляних продажів. Сьогодні країну вже не можна назвати головним постачальником солі у світі. Наразі вона посідає скромне 59-те місце, значно поступаючи Сполученим Штатам, які є лідером з видобутку солі. Та саме словенська сіль є затребуваною і в маєтку мільярдера Трампа, і в палаці японського імператора Акіхіто. Чому? Тому що унікальна. Абсолютно біла сіль – надзвичайна рідкість у природі. Відтак сіль, яку ви можете купити у супермаркеті, як правило, отримують за допомогою хімічних процесів. Користі від неї ніякої, а ось шкоди багато. Натомість сіль, яка видобувається у нас, абсолютно органічна, а отже корисна. Сечовлевські солеварні – унікальний природний заповідник Словенії, який перебуває під охороною держави. Його територія складає понад 750 гектарів. На них розташувалися ендемічні рослини та птахи – справжній скарб для любителів ботаніки та орнітології. Практично всі природні види, а одних тільки птахів тут понад 200, можуть вижити лише у таких специфічних соляних умовах. А ще це єдине місце в Європі, де видобувають натуральну білу сіль за тими ж технологіями, що й 400 років тому. Сьогодні на виробництві працює близько сотні людей. Більшість з них приїжджають на роботу з сусідньої Пірани, тому нашу сіль часто називають піранською. Майже всі наші працівники отримали професію у спадок. Для Словенії це дуже типово.
Аби отримати білосніжну сіль, ми використовуємо дідівський винахід – петолу. Ось вона. Її товщина становить 5 сантиметрів. Вона відділяє кристали від багнюки, в якій вони виростають. Так би мовити, очищає їх, не потребуючи додаткового відбілювання. Врожай солі збирається в короткий період – з травня і до кінця вересня. Решту часу ми готуємося до нового сезону. Від того, як гарно ми підготуємося, залежить кількість видобутої солі та її якість. Я не знаю, чи ви пробували коли-небудь словенське вино, але місцеві мешканці вважають, що воно найсмачніше у світі. Шкода, що його поки що немає в Україні, але це поки що. Виноградники у Словенії ми зустрічали дуже часто. До речі, кажуть, що колись римський імператор наказав вирубати всі виноградники. Так боявся конкуренції італійським виновиробникам. Ми у селі, яке називається Горішка Брда. І кажуть, що вино тут особливе. Цікаво, у чому секрет? Давайте попробуємо довідатись. От кажуть, що вино у вас найсмачніше не тільки в Словенії, а взагалі в цілому світі. А у чому секрет? Секрет простий. Добре вино має складатися з 3 китів – гарного клімату, родючої землі і добрих людських рук. І те і інше є у нашому регіоні. Тож і вино виходить найкраще. Горішка Брда – місце унікальне за своїм розташуванням. За 20 кілометрів знаходиться море, з протилежного боку – Альпи. Близькість тепла і холоду відіграють неабияку роль у виробництві вина. Холодний вітер – частий гість у нашому регіоні. Він довго зберігає свіжість винограду і робить наші вина легкими і насиченими усілякими ароматами. А це дуже важливо, особливо тоді, коли у світі така шалена популярність на легкі страви, що вимагають легких, але з насиченим смаковим букетом вин. Більшість вин, які виробляються у цьому регіоні, білі та ігристі. Утім, для любителів червоного також знайдеться втіха. На жаль, більшість наших вин призначені для внутрішнього користування. Лише незначний відсоток іде на експорт. Усе через поганенький піар і сильну конкуренцію з боку Італії та Франції. Наші вина нічим не поступаються їхнім, але у цих країнах виноробство краще розкручене. До того ж, існують свої правила співіснування у європейській спільноті, і ми змушені їх дотримуватися. Попри жорстку конкуренцію з боку сусідів, словенці віддають перевагу власному продукту. У 2-мільйонній країні 28,5 тисяч виноробних господарств щороку виробляють понад 90 мільйонів літрів вина. І практично весь продукт споживають всередині країни. У нас прийнято пити вино щодня. Про це навіть є окремий рядок у нашому гімні. Приємні хвилини нам дарує солодке вино. Воно живить кров, відкриває наше серце і душу. Оскільки культ вина прописаний у головній державній пісні країни, то до його споживання тут підходять з усією серйозністю. Жодне застілля не обходиться без колективного виконання гімну. І жодна страва не подається без свого вина, яке підкреслює її вишуканість та смак. Вино треба вміти пити, але насамперед слід навчитися його смакувати. Якщо ви цього не вмієте, то ви ніколи не отримаєте справжнього задоволення від цього напою.
Куштуючи вино, важливо не лише розуміти, до якої страви воно пасує, але й те, як правильно його подавати. Скажімо, червоні вина люблять перед подачею як слід подихати, тож їх відкорковують завчасно. Вино повинно розкритися, подихати, тому ніколи не можна його пити одразу після того, як відкоркував пляшку. Перш ніж відчути вино на смак, треба як слід насолодитися його ароматом. Кожне вино по-іншому пахне. От я ніколи над цим не задумувалась. Це правда. У кожного вина запах свого фрукту чи своєї квітки. Відчуваєте? Тепер можемо пити. Виявляється, для вина важливо не лише, як ви його п'єте, а й звідки. Любителям червоних вин пані Мар'яна рекомендує мати вдома великі келихи, аби вино як слід розкрило свій смак. А ось для білих підійдуть невеличкі звужені бокали. І зовсім окрема історія з ігристими винами. Ось це пеніна, словенське шампанське. В його назві закладена справжню сутність цього вина. Воно піниться. Тож, аби піна не била в ніс, ми подаємо його у видовжених келихах. А взагалі традиція виготовляти шипуче вино існує в нашій країні кілька століть. За цей час у Словенії усталилася і традиція споживання шипучки. На відміну від вас, ми п'ємо шампанське одним з перших, а не під час десерту. Солодкий десерт забиватиме солодкий смак шампанського. Тож, аби повністю відчути його смак, ми подаємо його в якості аперитиву. Невеличке містечко Рибніца. Кажуть, саме тут спалили останню в Словенії відьму. А ще воно славиться своїми ремісниками, які ходили по світу і продавали свої вироби. Оскільки 80% території країни складають ліси, то більшість виробів, які виготовляють у Словенії, з дерева. Тарілки, вази, ложки, лопатки, солянки, писанки, навіть дерев'яні капелюхи – і ті роблять з дерева. Словенія – багата на дерево країна, але наше місто знане не лише в Словенії, а й далеко за її межами. Сюди за дерев'яними виробами приїжджають німці, італійці, французи. Звісно, переважна більшість покупок – дрібна сувенірна продукція, але бувають і великі замовлення, скажімо, партія грабель чи сит. До речі, якщо в усьому світі граблі виробляють однаково, то до виробництва сит у словенців особливий підхід. Є у містечку Рибніца майстер, який попри новітні технології віддає перевагу старому дідівському способу. Каже, що ліпше його продукції ніде не знайти. Я займаюся цим ремеслом вже 60 років. У моїй сім'ї і батько, і дід, і прадід – усі вони займалися виробами з дерева. Ця традиція в нашій родині не переривається вже 400 років. Упродовж дня пану Мефодію вдається виготовити до 100 рамок для сит. І розмір не має жодного значення. Лише у нас виготовляються автентичні сита. Ми робимо їх способом розсічення. Не різки, бо вона може зіпсувати дерево, а саме розсічення. Такого ви не зустрінете більше ніде. Ось так. Півтора століття майстри з дерева дошку варили, аби мати змогу її вигнути. Але з часом винайшли ось такий агрегат. Він діє за принципом м'ясорубки. Бачите, тепер наша деревина набула потрібної форми. Зафіксували, гарненько затиснули і обідок практично готовий. Залишилося тільки висушити і вставити ситечко. Словенія – країна шахт і копалень. Тут віддавна видобували вугілля та руду.
Звісно, сьогодні у більшості шахт видобуток призупинено, а самі підземні копальні перетворилися на музеї. Утім, країна і сьогодні здатна, хай не 100%, але забезпечити себе власною енергією. Нині у словенських шахтах зосереджено майже 1,5 мільйонів тонн вугілля. У світовому еквіваленті цифра невелика, але в масштабах маленької Словенії цілком прийнятна. Аби показати всю велич і складність шахтарської справи, словенці по всій країні проводять екскурсії колишніми копальнями. Щоправда, переважна більшість туристів – самі ж словенці. Ці екскурсії навіть входять до шкільної програми. В такий спосіб діти мають змогу не лише, як то кажуть, на власній шкірі відчути професію, але й у певному сенсі стати учасником історичної епохи. Ми часто практикуємо подібні екскурсії серед школярів. А ще діти залюбки приходять до нас, аби відсвяткувати свій день народження. А дорослі взяли за моду тут одружуватися. Приміром, минулого року у цій шахті відбулося 13 весільних церемоній. Один з найкращих в Європі музеїв вугільної промисловості з'явився у словенському містечку Велен'є зовсім нещодавно. За задумом його авторів, кожен бажаючий за доволі помірну платню в якихось 100 гривень на наші гроші може прожити повноцінний робочий день шахтаря. Тож на вході до музею на туристів чекає шахтарський одяг плюс амуніція. Білі каски отримували гірники. Водії ж мали зелені каски, електрики – червоні, а жовті належали рятівникам. Після одягання – традиційний шахтарський пайок. Далі – екстремальний ліфт, вік якого нараховує 120 років. За лічені секунди він доставить всіх бажаючих на глибину 160 метрів під землею. А вже там – шахтарська царина, як вона була колись і є нині. Нинішня музейна експозиція поділена на дві частини. У першій – робочі шахтарські будні від зародження справи і аж до наших часів. У другій – вугільна промисловість ХХ століття. Аби картинка видавалася більш реалістичною, окрім діаграм та інсталяцій, на екскурсантів час від часу очікують екстремальні хвилини, аварійний сигнал, пильнування за вентиляційною шахтою тощо. Попри тяжкі умови праці, розбагатіти на такій роботі мало кому вдавалося. На жаль, зараз зарплата шахтаря бажає кращого. Словенію часто називають зеленою скарбницею Європи, а ще це її золота середина. Воно й не дивно, адже саме в цій країні вдалося ідеально поєднати північні ландшафти і скандинавську пунктуальність з теплом півдня та темпераментом Італії. Не вірите? Тоді гайда до Словенії, країни, де комфортно відпочивати за будь-якої пори року. До наступних аудієнцій!